комісія 21.81/17 за позовом заступника прокурора міста Києва в інтересах держави в особі Київської міської ради. Виконавчий директор департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради, кандидату товариства та товариства з обмеженою відповідальністю «Будсервіс» за участю третіх осіб, які не з'являються до стіни Києва щодо предмету спору, якими є регіональне відділення Фонду державного майна України по місті Києва на стороні позивача, а також на стороні позивача ВАТ, товариства з обмеженою відповідальністю «Острава», предмету позову на визнання недійсним договору та витребування майна. Склад суду попередній, суддя удалового одноособового, секретар судового засідання Путіна. Здійснюється фіксація процесу технічними засобами. Секретар Юсик на статус з'явився 12 червня в судове засідання. З'явилась прокуратура, позивач, відповідачі, 37-го сторони позивача, 37-го сторони позивача, вам з'явилось. Дякую. Прошу представників по черзі представляйтеся. Кажіть, які документи підтверджують ваше повноваження. Прокуратура. Прокуратура міста Києва, Гайський Ірина Іванівна, діє на підставі посвідчення, яке надано. Так, попередній представник прокуратура в особу вашу встановку. Хто представляє Київську міську раду? Представник переписник Костянтин Михайлович, діє на підставі довіреності. Копію надаєте до матеріалів справи. Є у вас такі документи, які посвідчують вашу особу? Посвідчення. Ви вперше собі перепрацюєте, так? Хто представляє департамент комунальної власності? Зелен Тарас Володимирович, кофе дивилась на... Представник Будсервісу лейтенанта Віктора Дивіна Пістайордеру, раніше встановлювався особи команди. Хто представляє третю особу? Гармашов Богдан Сергійович, діяння підстави довіреності, особа встановлювалася. Дякую, той самий представник. Я страю, не з'явилися. Добре, запитання про наявність відводів до складу суду. Є нові представники, є відводи? Не маємо. Потрібно роз'яснити права та обов'язки. Здійснюємо розгляд справи по суті, у зв'язку з тим, що минулого разу було питання з'явлення представником, який не черпав те, що перебували відрядження. Також на зустріч надав додатковий час для того, щоб вони з'явитися. Дякую. І викласти свою позицію судовому засіданню. Сьогодні всі готові до розгляду справи, по суті, так? Якісь є процесуальні заяви про питання до початку засідання? Немає? Немає. Прокуратура, готові оголошувати свою позицію? Ваш наступний виступ. Прошу, слово, що надається вам на виступ. Так, розпочну по хронології, оскільки нам треба встановити статус майна, і так як ми стверджуємо, що це комунальне майно, почну з 91-го року, що ще в 91-му році постановою Кабінету міністрів номер 311 було зобов'язано Міністерство і відомства до 92-го року передати державне майно, яке перебуває в віданні Міністерства відомств до комунальної власності. На виконання постанови Кабміну номер 311 було прийнято розпорядження представника президента України в місті Києві номер 1198-92 року про формування комунального майна міста та районів в галузі побутового обслуговування. І саме на підставі цього розпорядження представника президента майно, яке є спірним, а саме майно цілісного майнового комплексу, яке знаходиться за адресою Набережно-Печерська, 8 в місті Києві, передано до комунальної власності Харківського району міста Києва. В подальшому, в 2001 році, 26 червня, Харківська районна рада внесла майновий комплекс в перелік об'єктів, які підлягають приватизації, та визначено спосіб приватизації – продаж на конкурсі. Але в квітні 2001 року Київська міська рада приймає рішення, яким вирішує розмежувати межі нових адміністративних районів міста Києва і здійснено реорганізацію районів міста Києва, тобто в квітні 2001 року. В тому числі ліквідовувався Харківський район міста Києва. І об'єкт, який знаходиться на Набережно-Печерській, 8, вже відносився до меж не Дарницького району, як це було раніше, а до меж Печерського району. В зв'язку з реорганізацією районів міста Києва, наказом регіонального відділення Фонду держмайна по місту Києву від 11 жовтня 2001 року наказано призупинити продаж цілісного майнового комплексу та зобов'язано представництво Фонду Харківського району відмінити проведення конкурсу з продажу майна.
І також через 4 дні, 15 жовтня 2001 року, наказ РВ ФДМО міста Києву зобов'язує представництво фонду Харківського району призупинити приватизацію. Однак, всупереч наказі регіонального відділення фонду Держмайна, представництво фонду 26 жовтня 2001 року своїм наказом 26-1-01 затверджує переможця з конкурсу з продажу цілісно-майнового комплексу. Переможцем визнано ТОВ «Ласпі» та продано об'єкт за 310 тисяч гривень. І на підставі наказу від 26 жовтня 2001 року між представництвом фонду Харківського району та товариством «Ласпі» цього ж числа 26.10.2001 року укладається договір купівлі-продажу номер 71, за яким майно цілісного майнового комплексу відчужується на користь товариства «Ласпі». В подальшому товариство «Ласпі» продає цілісно-майновий комплекс товариству «Астрая» на підставі договору купівлі-продажу від 8 лютого 2007 року. І в подальшому товариство «Астрая» на підставі договору купівлі-продажу від 12 квітня 2007 року продає комплекс товариству «Приватбудсервіс». У 2010 році в вересні місяці товариство «Приватбудсервіс» вносить зміни до договору від 12 квітня 2007 року, де, зокрема, змінюється формулювання складу одиниць і конкретизується, що в складі цілісного майнового комплексу, зокрема, передається будинок охоронця, дві одиниці, вже капітальна споруда з визначеними літерами та площею, та будинок адміністрації, також як капітальна споруда в кількості одна одиниця з визначеною літерою та площею. І саме це майно на даний час, згідно з даними Державного реєстру речових прав, зареєстровано за товариством «Приватбудсервіс», зокрема, будівлі Е площею 25 квадратних метрів, літера Д 27 квадратних метрів, літера Г 177 квадратних метрів на набережній Печерській 8. Також склад цього майна і договори між «Приватбудсервісом» та «Астраєю» досліджувалися також при розгляді справи іншої, номер 5011-74/6329-2012, де встановлювалася ідентичність ознак цілісного майнового комплексу, який вибув у 2001 року із комунальної власності та перебуває на даний час у товариства «Приватбудсервіс» на праві приватної власності. Крім того, в 2014 році, 27.11, Вищим адміністративним судом України було задоволено касаційну скаргу прокуратури міста Києва і скасовано наказ представництва фонду Харківського району міста Києва від 26.10.2001 року, яким затверджено остаточного переможця конкурсу з продажу цілісно-майнового комплексу. І саме в постанові Вищий адміністративний суд України надав оцінку процедурі приватизації, де вказав про те, що процедура проведена з порушенням, оскільки стаття 14 Закону України про малу приватизацію передбачає, що продаж об'єктів малої приватизації на конкурсі полягає в передачі права власності покупцю, який запропонував найкращі умови експлуатації або за рівних умов найвищу ціну. Так як при проведенні конкурсу інший учасник «Укрпродсервіс» запропонував вищу ціну 2,5 мільйони, але комісія вимагала надати гарантії сплати цієї суми, Вищий адмінсуд вказав, що такі дії комісії суперечать Закону України про малу приватизацію, оскільки будь-які додаткові умови відповідно до статті 16 Закону про малу приватизацію може встановлювати тільки вищестояща установа, в даному випадку міг встановлювати тільки Фонд державного майна України. Тобто встановлювати будь-які додаткові умови до конкурсу, такі як надання гарантій, сплати запропонованої ціни. Ось, тобто суд вказав на порушення закону про малу приватизацію, стаття 14 і частина 2 статті 16, а також
Враховуючи те, що представництвом фонду не було виконано накази регіонального відділення фонду Держмайна України, який є який був на той час вищестоящим, по відношенню до представництва фонду Харківського району, цим представництво фонду порушило також і постанову 412, якою затверджено положення про представництво фонду державного майна України в районі або в місті, оскільки представництво не виконало вимог наказів регіонального відділення щодо призупинення приватизації комплексу. Враховуючи обставини, встановлені Вищим адміністративним судом України, а саме перелічених статей, а також тут ще хочу додати обставини, які не зазначалися Вищим адмінсудом України, однак наводяться в позовній заяві, а саме те, що під час продажу і укладення договору купівлі продажу в жовтні 2001 року саме представництво фонду в Харківському районі вже було ліквідовано на підставі наказів регіонального відділення фонду Держмайна України від серпня місяця 2001 року. Тобто, підписуючи договір купівлі-продажу номер 71, представництво фонду Харківського району вже було неуповноваженою особою на підписання такого договору. Враховуючи те, що договір укладено в 2001 році, застосовуються норми цивільного законодавства, які діяли на час укладання цього договору, тобто норми ЦК УРСР 63-го року, а саме стаття 48 та 59, які говорять про те, що недійсною є угода, яка не відповідає вимогам закону, і угода, яка визнана недійсною, вважається такою з моменту її укладення. Враховуючи те, що судом встановлені обставини незаконності проведення процедури приватизації, скасовано наказ представництва фонду. Саме на підставі цього наказу укладався спірний договір 81, то вважаю, що є підстави для визнання такої угоди недійсною. На підставі статей 48 та 59 ЦК УРСР 63-го року. Це щодо підстав недійсності. Щодо підстав потребування майна, застосовується в даному випадку саме стаття 388, частина перша, як витребування майна від добросовісного набувача, оскільки майно вибуло з волі, з комунальної власності без належної на те волі. Належна воля, вважаю, що полягає саме в тому, коли б вона була здійснена згідно закону. Оскільки належне волевиявлення територіальної громади полягає в проведенні такого конкурсу, який проводиться відповідно до вимог закону. А враховуючи те, що такий конкурс проведено з порушенням умов приватизації, то вважаю, що належна воля територіальної громади в даному випадку, оскільки не було дотримано вимоги закону, тому належна воля відсутня. І в такому випадку майно підлягає витребуванню від добросовісного набувача, яким на даний час виступає товариство «Приватбудсервіс». Позов пред'являється в інтересах Київської міської ради, оскільки все-таки вважаю, що передаючи майно в 92-му році до комунальної власності на підставі постанови представника президента України, правовий статус майна, тобто воно передано до комунальної власності району, правовий статус майна не змінювався. Тому вважаю, що майно є комунальним. Саме на тій підставі позов пред'явлено саме в інтересах Київської міської ради. Так, це по суті, по доводах щодо визнання недійсним договору та підстав витребування від приватсервісу спірного майна. Скажіть, будь ласка, по першій частині вашого позову заяви ви в одному з пунктів зазначаєте
проханням визнати поважно причини пропуску строку позовної давності. Ви вважаєте, що строк позовної давності пропущено? Пояснюю наступне, що вважаємо так, що підстави для звернення з позовом саме для визнання недійсним договору купівлі-продажу номер 71 виникли з дати винесення постанови Вищим адмінсудом України 27.11.2014. Однак, враховуючи те, що є заява відповідача про застосування строку позовної давності, якщо суд прийде до висновку, що строк позовної давності все-таки пропущено прокуратурою і позивачем відповідно, то просимо, це другої позовної заяви, визнати такі причини строку позовної давності поважними. Ви вважаєте, що він пропущений, ваша відповідь? Вважаємо, що не пропущений, оскільки підстави виникли з 14-го, але... Знову ж таки, враховую заяву, яка є в матеріалах справи. Тобто, якщо суд все-таки дійде висновку, що пропущено, прошу вас зараз знаходиться, ви дізнавалися, що знаходиться на цій території? Розкажіть просто своїми словами, що там зараз знаходиться. Ну, це з мережі інтернет, тобто це не є... Ну, хоча б тільки дані. Ви не перевіряли прокуратуру, що це за об'єкт? Ми не можемо вже будь-яких перевірок... Ну, за 17 років він дізнавався, а протягом того часу, коли власником як проведу себе, що знаходиться на цій території? Що ви повертаєте місто? Що там знаходиться на цій території? Повертаємо те майно, яке зареєстровано. Що, що там знаходиться? Там вони здають його в оренду, але вам це нічого не було. Це є інша людина. Що, що? Вам як прокуратура зараз? Ось офіційно тоді. Скажу, що от в 16-му році «Приватбудсервіс» звертався до Київської міської ради для відведення їм земельної ділянки для ремонтно-відстійного пункту човнів і їх прокату. Тобто ремонтно-відстійний пункт човнів і їх прокату. Це ті дані офіційні, які є офіційними. А що саме це приміщення, про які зараз йде мова про повернення, ви не знаєте? Що саме там знаходиться, як вони використовуються відповідачем, я не знаю. А є доступ якийсь до цієї території, чи ви просто не цікавилися, чи обмежений доступ? Чи обмежений, чи обмежений, не обмежений. Вам невідомо взагалі, що це знаходиться. Ремонтно-відстійний пункт. Зрозуміло. Скажіть, будь ласка, трошки прокоментуйте, якщо вам відомо, як прокуратурі зміст минулого засідання ставилося вже це питання, у вас розглядалася справа за позову регіонального відділення фонду держмайна по місту Києву. Так. Де ставилося питання про повернення цього ж майна, відповідно, визнаної дійсно цієї ж угоди, до державної власності. Суддя Борисенко вам відмовила за строком позовної давності, вважаючи його пропущеним. Апеляційна інстанція не погодила, сказала, що є підстави для відмови по суті, але встановила певні обставини. Якщо ви вважаєте, що суд в даному складі не обмежений цінним обставинам, зокрема, вони надають правову оцінку всі приватизації цього об'єкту, описують трошки право власності «Приватбудсервіс», то ви трошки роз'ясніть мені, так, як ви відходите від цієї постанови. Ось суд в постанові від 14 лютого 2018 року вказує на те, що порушення, які встановлені Вищим адміністративним судом України постановою 27.11.14, саме можуть бути підставою для визнання договору номер 71 недійсним. Так, я стосовно те, що ви написали стосовно договору, зрозуміла. Те, що ви написали стосовно процедури приватизації і посилаючись на рішення Європейського суду з прав людини приватизації права власності, те, що ви написали про право власності відповідача. Чому вас питаю? Оскільки цей документ є чинний, він жодної особи, яка була учасником, не оскаржена, а він містить не тільки резолютивну частину, але й мотивування. Так, в мотивувальній частині там суд виходив більше з процедури самого проведення конкурсу, вказуючи на те, що ні, сам перелік не був скасований, і конкурс був проведений законно. Тобто це думка суду з такого боку щодо проведення процедури приватизації. Однак, якщо ми враховуємо думку суду Вищого адміністративного, який вказав чітке порушення норм саме приватизаційного законодавства. Тому що я вичитувала всі доводи, які ми... Ще раз наголосіть, будь ласка, на тому, чому ви вважаєте, що ви дізналися про порушення права, ви дізналися, відповідно, Київська міська рада, не під час навіть виконання указу цього спірного наказу і не трохи згодом після укладення цього договору, а тільки після того, як пройшли всі інстанції, вернули судді і інша справа. З цього моменту ви не знали про порушення, так? Вам було не відомо.
своєму відзиві я навожу справу 17644, де описую долю цієї справи, де було закрито провадження в частині і залишено апеляцією про закриття провадження в частині визнання недійсним договору. А врешті справа щодо визнання недійсним наказу відправлена для розгляду до адміністративного суду. Тобто це описується в відповіді на відзив. Але підстави для звернення до суду з позовом про визнання недійсним договору виникли саме в 2014 році, оскільки саме постановою ВАСУ скасовано наказ, на підставі якого цей договір відправлений. Скажіть, будь ласка, ви спілкувалися з особою, представником, можливо, Київської міської ради, яку ви представляєте? Ви в інтересах цієї особи ви звернулися, в принципі, до суду? І яка взагалі доля цього майна, що вони пропонують розмістити? Воно буде віддано якісь інші приватні особи, можливо, чи громаді залишиться? Якісь колись попередні у вас консультації? Чи вам невідомо? Ну, яка буде доля цього майна? Це, ну, як... Ну, я запитаю тоді. Те, що проводиться, ну, саме... Ваша мета повернути його в громаді, а що ви саме... Мета повернути в громаді, оскільки саме територіальна громада через орган Київської міської ради розпоряджається майном... Знаєте, що хотіла ще запитати? Я коли готувалася минулого разу до цієї справи, я не було відомо, що не з'явиться представник відповідача, я передивлялася реєстр судових рішень. Вам відомо, що ухвалою районного суду накладено арешт в іншій справі, це не було. Якщо я не помиляюся, може виправити на представник відповідача два Цілоосівські суди. Він відмовив у арешті цього майна, потім в апеляційному суді міста Києва це було скасовано, цей документ, і арештовано документ. Суть справа наступна, що фактично наш відповідач є там відповідачем, йде договір про поворотну фінансову допомогу, яка не повернута, і що особі в зв'язку з цим накладено арешт не тільки на грошову кошти, а не на це майно. Вам це відомо, ви представник прокуратури, ви готуєте ту справу. Може краще, ніж я. В межах нашої справи заявлялося. Ну, це подібна будь-яка особа може подивитися. Про накладення арешту і судом відмовлено, в тому числі апеляція. А яка доля цього документу? В апеляції 8 червня виглядали? Залишено в силі ухвалу суду першої інстанції. Ну, але я вам повідомляю, бо ж може це не знаєте, це майно на даний час, якщо ви може, я кажу, під час виступу виправити чергу. Ну, що воно за ухвалу? Ну, відповідно до витягу з реєстру, який робився буквально свіжий за декілька днів, даних про те, що накладено арешт, і на підставі чого немає. Тобто я керуюся тими документами, які є в мене. Свіжі наявності. Ви присядьте, будь ласка, слово надається для виступу представника Київської міської ради. Скажіть, будь ласка, перш за все запитання, ви мені раз питали іншого представника, зараз вас питаю. Ви жодні письмові пояснення в цій справі не надавали? Вибачте, Київська міська рада вважає, що викладення обставиних позовних заяв є достатніми, і щоб збільшувати обсяг матеріалів, це було б зараз. Якийсь виступ наводити, чи це виступ? Ні, ваша честь. Ну, щодо вашого питання, чи планує Київська міська рада використовувати зазначене майно. Це питання може бути розглянуто після того, як воно буде повернуто до комунальної власності центральної громади. Наразі не доцільно вирішувати це питання до того, як воно не повернуто. Може, ви вже вирішили, бо я бачила теж рішення Київської міської ради, де, наприклад, до вас відповідач звертався з певними земельними питаннями, вони розглядалися, відповідачі не відмовляли там. Виділення земельних ділянок. Шовспір, вам відомо, що Шовспір щодо землі. Які землі забирали в судовому порядку відповідача? Що це за земля? Це під цим комплексом, чи це окремі земельні ділянки за тією самою адресою? Не готова відповісти ваше чесне запитання. Справа в тому, що у нас, на жаль, відбувається постійна зміна представників в зв'язку з величезною кількістю судових засідань. А також, відповідно, повноваження Київської міської ради представляють департамент. Вам невідомо, так? Так, ваш чесно, наразі ще невідомо. Бо, принаймні, знову ж таки, наголошую на тому, що вирішувати питання про подальшу долю будь-якого об'єкту нерухомості можна... Ну, ви розумієте, я вас трошки, я не питаю, кому ви віддаєте фізичні особи підприємцю, то ви свої можливості. Ви хочете повернути майно громаді, вважаючи, що її права порушені. 13 років, ви ж зрозумієте, в мене жодної позиції поки що не сформована. Я рішення своє не прийняла. Я вас питаю, ви хочете повернути майно від особи, яка 13 років не користувалася. Ми зараз оцінюємо, чи правомірно відбувалася ця передача. Ви вважаєте, що неправомірно, і вважаєте, ви повернути. Можливо, у міста якісь є плани стратегічні.
вони були. Центр міста, це був хто, я не знаю, раніше там рок перший, може він зараз там, я не знаю, що чесно. Рокки немає, то я не зовсім цьому розуміюся, тільки так. Спроба навести інше питання. Декілька років, декілька разів Вищий господарський суд повертав на перегляд справу щодо намагання Київської міської ради повернути в комунальну власність дитячий садочок номер 263. Він знаходиться на вулиці Пушкінській. Проблема полягала в тому, що, знову ж таки, волевиявленням Старокиївської районної ради міста Києва було ухвалено надання в передачу на баланс відповідачів по справі дитячого садочку з подальшою його реконструкції і будівництва. Але за певних обставин було змінено суть рішення і було порушено кримінальну справу щодо з'ясування цих обставин, з огляду на те, що в рішенні, на яке посилався відповідач, було замінено не передачу на баланс, а передачу власності. Тобто, фактично, на той час було порушено закон України про право власності, і навіть відповідач намагався довести той факт, що не після зазначеного рішення було передане майно не на баланс, а у власність. В подальшому воно було перепродано, і наразі Вищий господарський суд виходив з того, що оскільки рішенням перевісним щодо Старокиївської районної ради щодо розпорядження майном було встановлено факт переходу права власності, вони надавали належні оцінки, що волевиявлення депутатів було передачено на баланс з подальшим обов'язковим будівництвом. Аналогічно дитячого садочку на іншій земельній ділянці, чого також не було зроблено, але це доходу в того з правомочності винесеного рішення. Тобто наразі, якщо брати з аналогію з цієї ситуації, не скасувавши рішення представництва фонду держмайна Харківської ради та Харківського району, не було підстав стверджувати, що було порушено права територіальної громади на той час Харківської ради, яка була потім реалізована в Дарницьку. Тобто наразі саме 27 листопада 2014 року завдяки постанові Вищого адміністративного суду України було встановлено факт неправомочності та недійсності зазначеного наказу. І дає підстави стверджувати, що саме територіальна громада була позбавлена майна і перебоїв власності, і також дозволяють зробити висновок, що зазначене майно вибуло з власності територіальної громади поза як вимог закону України про приватизацію невеличких державних підприємств, мови приватизації. Скажіть, будь ласка, ви вважаєте, що строк позовної давності до вас, це ж саме питання, не порушено, не пропущено? Ваша честь, ми вважаємо, що не був порушений, оскільки дійсно про основоположний тезис в цій справі стало відомо саме 27 листопада 2014 року, на чому наполягав представник прокуратури. Саме з того часу можна стверджувати, що Київська громада територіальна була позбавлена права власності на об'єкт порушення вимогченого законодавства. Крім того, дійсно ж було відсутнє волевиявлення громади на відчуження саме в такий спосіб, на неконкурентні засади. Скажіть, ласка, як вам, як представнику, невідомо, з чим взагалі було пов'язана ось така неузгодженість дій, що попередньо подали позов про повернення цього майна в державну власність? Тобто, справа в тому, що тут виходить позиція дивіння. Наприклад, я переконаний, що це майно територіальної громади міста Києва, адже в 92-му році воно було передано територіальної громади міста Києва, і воно є комунальною власністю. У чому був поданий позов саме визнання його державною власністю, не можу це коментувати, тому що не можу узгодити цієї позиції особисто. Присягте, будь ласка. Зараз виступ, будь ласка, департаменту. Потім відповідаю, що потім відповідаю. Ваше ще. Департамент кримінальної власності підтримує з'явлені позовні вимоги. Тобто ми згодні з позовом, в принципі, розділяє думку Київської міської ради та прокуратури. Додати від себе немає нічого. Прокуратура, у вас ще одне питання. Скажіть, будь ласка, ви департамент, що наголосить у зв'язку з чим відповідачем? Взагалі статус такий ми надавали. Так, я розумію. Визначали в зв'язку з тим, що сторони договору 71 на даний час вже ліквідовані, оскільки не існує ні представництва фонду, ні товариства ласки. Однак, по повноваженням, які є на даний час у департаменту, саме департамент виконує зараз ті повноваження, які раніше виконувало представництво фонду в районі, а саме з продажу комунального майна. Тобто, відповідно до повноважень, департамент на даний час вважаємо, що
по правонаступництву прав є таким органом, який може бути відповідачем, саме по повноваженням по продажу комунального майна. Вам теж прокуратура не вдома, що це був за земельний спір, який передував цьому спорті Девідовичем. Це земельна ділянка, ось маємо знову ж таки рішення Київради останнє, яким відмовлялося 2016 року, яким відмовлялося в наданні дозволу Приватбудсервісу на розроблення проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки. Це ділянка 26 гектарів, яка знаходиться на Набережно-Печерській 8, тобто на якій знаходиться спірне майно. І Київська міська рада відмовила в наданні дозволу саме тому, що ділянка включає в себе акваторію озера Видобицького та прибережно-захисну смугу навколо нього, що відповідно до вимог Водного та Земельного кодексу забороняє будь-яке проведення будівництва на таких землях. Ось тому ця ділянка 26 гектарів, і раніше був позов районної прокуратури про звільнення самовільно зайнятої земельної ділянки, так як документів на цю землю в товариства немає і по цей час. Однак там у позові було відмовлено, оскільки суд виходив з того, що товариство мало на цій земельній ділянці зареєстровані об'єкти приватної власності. Департамент, ви закінчили, так? Так. Позицію виставили. Відповідач 2, вайна 20, слово 20. Прошу, власне. Поки що не запитання, тільки виступ ваш, а пізніше будете обмінюватися вже питання. Спочатку тільки ваше. Ваша честь, я коротко наголошу відповідно до відзиву. Перше, зверну увагу на все ж таки пропуск строків позовної давності і вважаю думку позивача і Київради хибною тим, що строк не пропущено, оскільки закон пов'язує початок перебігу строку позовної давності з моменту, коли особа дізналась або повинна була дізнатися про порушення нею права. Зокрема, я звертаю увагу суду на наявність інших спорів про право власності, про спільний об'єкт нерухомого майна, про визнання наказу Фонду державного майна, тобто ще коли було прийнято відповідні акти індивідуальної дії, коли вони оскаржувалися, то стороні позивача було відомо про наявність обставин, які він сьогодні кладе в основу свого позову. І цей строк, ваша честь, перевищує 13 років, якщо я не помиляюся. Тобто навіть не 3, які законом встановлено. Стосовно суті спору, також наголошую про те, що незрозумілим є, яку роль в даному, навіть вислухавши пояснення позивача, досі не зрозуміло, яку роль відіграє Департамент комунальної власності, оскільки позивачем до нього жодної позовної вимоги не заявлено, і чому дана особа є відповідачем, зараз є незрозуміло. Крім того, ваша честь, хочу зазначити, що дана особа могла б бути відповідачем, якби вона була, наприклад, стороною договору або правонаступником сторони договору. Те, що Департамент комунальної власності має аналогічні права і виконує аналогічні функції, які виконувало відділення Фонду державного майна, не робить його автоматично стороною, яка має стосунок до оспорюваного договору. Крім того, в нас позовною вимогою стоїть визнання недійсним договору номер 71 від 26.10.2001 року. Даний договір укладений між представником Фонду держмайна і між товариством з обмеженою відповідальністю власників. Представництво Фонду держмайна на сьогодні не існує. Як я вже зазначив, Департамент комунальної власності не є правонаступником і не може жодних прав сторони договору в цій частині, жодних прав продавця.
Стосовно визнання недійсним договору, цього договору, дана вимога позовна повинна була бути пред'явлена до покупця за цим договором, це товариство ЛАСПІ. І я вважаю, що лише дана юридична особа могла б бути відповідачем за позовом про вимогу визнання недійсним даного договору. Але на сьогодні, як нам відомо, товариство ЛАСПІ є ліквідовано. Крім того, «Приватбулсервіс», відповідач є належним добросовісним набувачем і придбав майно у товариства «Астрая», яке до цього придбало цілісний майновий комплекс у товариства «ЛАСПІ». І стаття 388 Цивільного кодексу, на яку посилається позивач як на підставу вимоги про витребування майна, не може бути застосована, оскільки майно від товариства «Астрая» вибуло у володіння товариства «Приватбулсервіс» на законних підставах. На той момент договір купівлі-продажу, правові підстави, на яких товариство «Астрая» володіло нерухомим майном, не були оспорені, оскаржені, договір не було визнано недійсним. І виходячи з положень законодавства про презумпцію чинності договору, поки він не буде визнаний недійсним, я звертаю увагу на те, що майно вибуло у володільця на той момент майна на законних абсолютно підставах. Тому підстав для застосування статті 388 про витребування майна підстави ці відсутні. Крім того, я вважаю, що майно можна було б витребовувати за умови, вимога про витребування майна є похідною стосовно вимог про визнання недійсним договорів. І ще раз наголошую, що договір номер 71 визнати недійсним ми не маємо можливості на сьогодні. Договір про визнання недійсним договору між ЛАСПІ та «Астраєю» і «Астраєю» договорів про ЛАСПІ, «Астраєю» і «Астраєю» «Приватбулсервіс» питання взагалі не піднімалось. Тому вважаю, перше, що повинно бути судом застосовано строк позовної давності на цій підставі відмовленого позову, а незважаючи навіть на пропуск строку позовної давності, відсутні будь-які правові підстави для задоволення позову даного. У мене все ваша частина. А скажіть, будь ласка, вам як представник повідомив, що зараз знаходиться в цих будівлях, приміщеннях? Що в будівлях невідомо, відомо, що там здійснюється діяльність по ремонту листової човнів, в принципі. Стоянка для човнів, по суті. Наразі на даній земельній ділянці ще якісь там інші треті особи також здійснюють діяльність по листової човнів. Так, ваша честь. Вже багато було сказано. По-перше, хочу зазначити, що ми повністю підтримуємо позицію прокуратури з приводу позовної давності. Вважаємо, що саме з 27.11.2014 року виникла підстава подати відповідний позов про визнання права власності. Це ми наголошували за нашим позовом регіонального відділення фонду Шмана до «Приватбулсервіс» про визнання права власності за регіональним відділенням, що позовна давність не пропущена. Щодо правового статусу цього майна, ми хочемо зазначити, що коли ми подавали зазначений позов, повернення його у державну власність, ми керувалися постановою від 27.11.2014 року, де було зазначено, що відповідні представництва створювалося регіональним відділенням фонду Шмана по місту Києву, і вони підпорядковувалися цьому. Ми лише з цього виходили, ми подали позов, постановою було відмовлено в поверненні. Щодо приватизації, так ми вважаємо і незаконно, це також наголошували і за нашим позовом. В зв'язку з цим,
Просимо врахувати вище зазначені факти в матеріали справи нашої і прийняти законне та обґрунтоване рішення. Дякую, сидіть, будь ласка. Зараз перейдемо до стадії запитань. Спочатку прокуратура буде мати змогу позивачку ставити запитання до іншого учасника, потім чи варто бажання. Ми будемо запитання максимально, прошу прокуратура розслідування, бажання поставити запитання. Так, уточнююче запитання до представника фонду. Чи є все-таки якісь документи, які підтверджують, що майно знаходиться в державній власності? Оскільки суть нашого спору довести про те, що майно комунальне. Можливо, у вас є якісь інші? Немає. Немає у нас ніяких відомостей, що саме це майно є державним. Чи є? Що ви передачаєте? Передачаєте? Зважаючи на виступ, запитань немає. Справа в тому, що фактично викладені обставини в позивній заяві, вони не спростовані на шовному. Це запитання. Прокуратура, а ще раз наголосіть на цьому. Ви вважаєте, що суд в даному складі жодним чином не зв'язаний з доводами, які викладені в постанові апеляційного суду в межах тієї справи, яку тільки що вийшла до нього? Апеляційний суд надає правову оцінку, своє бачення процедурі приватизації, де зазначає про доводи, зокрема, зазначає про те, що процедура приватизації, суд вважає, що була дотримана, оскільки конкурс не визнавався недійсним, перелік майна також ніким не скасовувався, і в зв'язку з цим, по суті, суд відмовляв фонду держмайна. Однак вважаю, що це є правова оцінка апеляційного суду, викладена в постанові за лютий 2018 року, яка не є обов'язковою для суду, який розглядає справу в даному складі. Так, у вас немає жодних запитань, так? Більше якісь ради, прокуратура немає? Відповідаю. У вас є бажання намір поставити запитання до представників прокуратури, Київської ради, можливо, до представників У мене буквально пару запитань. Перше запитання це стосується того, чи є у вас якісь докази на підтвердження того, що департамент Київради з комунальної власності є правонаступником фонду державного майна чи будь-яких органів приватизації, які брали участь тоді в проведенні конкурсу під час відчуження об'єкту з комунальної чи державної власності. У мене ті самі доводи, які викладені в описовій частині позивної заяви, зокрема, керувалися положенням про департамент, який є загальнодоступним, і де прописані повноваження до департаменту по продажу комунального майна. Ви вказуєте на аналогічність повноважень? Аналогічність повноважень, так. Ще одне питання. Чи приймала прокуратура участь у справі 17644? Це був позов прокуратури. Це був позов прокуратури. Чи була залучена Київська міська рада до участі в цій справі? Так, з 2005 року учасником була Київрада. Ваша честь, пане Дмитро. Дякую, сідайте, будь ласка. Скажіть, будь ласка, я хочу вас запитати ще прокуратура стосовно того, на що ми вирішили прокуратура. Стосовно участі департаменту, ви його визначили відповідачем. Ну, яку логіку ви вирвалися, не зрозуміла. Скажіть, будь ласка, у вас міститься в мові. Ви просите визнати міністрі договори, просите витребувати майно комунального власника. А яка ж цих вимог буде звернена саме до департаменту, а не до відповідача 2? Ви його як? Ви його просто формально включили, бо нема особи, яка інша сторона договору? Чи як ви це взагалі? Формально включали, оскільки неможливо заявити позов про визнання недійсним договору, коли ліквідовані обидві сторони. Тому департамент визначався як правонаступник по аналогічності повноважень, як відповідач. Однак, навіть при тому, що обидві сторони ліквідовані, суд не позбавлений надати оцінку законності укладення цього договору. Добре, сідайте, будь ласка. Стосовно дослідження договору. Я вам зараз назву, що знаходиться матеріал справи, що суд буде враховувати при прийнятті рішення. Я не називаю вам процесуальні документи ухвали суду, які всі діються серед єдиного державного реєстру. Так само не буду вам називати поштові повідомлення, ваші розписки або питання про ознайомлення з матеріалами справи. Назвіть тільки документи, які суд може надати оцінку. Це, по-перше, позовна заява прокуратури міста Києва з додатками за номером 0523-228-17 від 24 листопада 2017 року. З усіма додатками, які не прошиті та пронумеровані, які всі з'явилися матеріалами справи.
це фактично 25 додатків. Це клопотання третьої особи регіонального відділення фонду державного по місту Києва про зупинення провадження у справі 2011 року 2018 року, до якого так само було додано додатки. Це пояснення департаменту комунальної власності від 14 грудня 2018 року. Клопотання від видача про витримання доказів від 14 грудня 2018 року. Це мені йдеться про видача вам з додатками. Додаткові документи прокуратури міста Києва 14-18 року з додатками, якими є запити відповідні надані прокуратурою. Від видача вам надавався копія статуту випуска звільненого державного реєстру щодо особи. Видача 2. Клопотання прокуратури міста це про вжиття заходів забезпечення позову шляхом накладення арешту на спірне майно від 20 грудня 2018 року. Так само клопотання прокуратури про поновлення провадження у справі після його зупинення. Крім того, додаткові документи прокуратури від 20 березня 2018 року, які містять 11 додатків. Відзив на позовну заяву з додатками, це 5 додатків, датований цей відзив поданий до відділу суду 2 квітня 2018 року. Пояснення департаменту були надані, будуть оцінюватися судом 18 квітня 2018 року. Є відповідь на виступ 19 квітня 2018 року. Прокуратура міста Києва так само надала довідку і договір з супровідним листом від 14 травня 2018 року реєстраційний номер. І нарешті є пояснення регіонального відділення фонду державного майна, які надавані 16 травня. Це всі ті матеріали, які можуть бути оцінені судом, які знаходяться зараз на правах справи. Цією стадією, яка передбачається господарським процесом, є судові дебати. Ви можете їх зачитувати з того, що ви приготували, можете усно говорити. Це фактично ваш фінальний такий фінішний виступ по ходу розгляду питання господарської справи. Це ваші поводки, більш розширені. Я вам розважую в часі, але так хочу, щоб не повторюючись, такий технічний виступ зробили. Кожен з вас. Спочатку прокуратура. Так, ну, обставини справи викладені мною усно і викладені письмово в описовій частині позовної заяви. Хочу звернути увагу саме на витребування майна по 388, оскільки зверталась увагу на те, щоб таке витребування відповідало вимогам першого протоколу конвенції. Тобто таке втручання держави повинно бути законним, мати суспільний інтерес і повинно бути таке втручання пропорційним. Вважаю, що таке втручання є законним, оскільки воно здійснюється на підставі 388 статті Цивільного кодексу України, а ця стаття вона відповідає вимогам доступності, чіткості, передбачуваності і офіційний текст статті 388 є публічним та загальнодоступним. Друге, суспільний інтерес. Вважаю, полягає в тому, що земельна ділянка ще задовго до звернення з цим позовом була незаконно відчужена, що підтверджено постановою Вищого адмінсуду у 2014 році. І враховуючи це, що все-таки це є землі комунальної власності, земельна ділянка, це майно розташовується на земельній ділянці, яка є значною площею 26 гектарів, знаходиться в акваторії озера Видовицького і охоплює прибережно-захисну смугу. Саме в зв'язку з цим Київська міська рада цю земельну ділянку, на якій розташовується наше спірне майно, відмовила в наданні навіть в оренду приватпосервісу. Тобто територіальна громада позбавлена не лише права користування спірним майном, яке зараз витребовується, а також і земельною ділянкою, яка не може бути витребувана за тієї умови, що майно знаходиться на праві приватної власності в товариство. Тобто вважаю, що є суспільний публічний інтерес в витребуванні цього майна. І вважаючи, що значимість цього майна і тієї земельної ділянки, на якій воно розташовується, вважаю, що все-таки існує ця пропорційність між втручанням держави та наслідком. Тобто витребування майна. Дякую. Ваша честь. Позов здобуто на позовні вимоги в повному обсязі, вважаємо обґрунтованими та законами, з огляду на те, що зазначене майно, яке належить територіальній громаді України, вибуло з її власності поза її волі, що було також підтверджено постановою Вищого міністерства Мисту України 8 листопада 2014 року. Все. Департамент. Ваша
Чись прошу здобути подані вимоги, вважаю їх повними та об'єктивними, в принципі, додати нічого. Ваша честь, ми заперечуємо проти позову повному обсягу. Як зазначалося, з тих підстав, що має бути застосовано до даної правової відносин позовна давність, і на цій підставі має бути відмовлено в позові, крім того, з точки зору матеріально-правової, вимога про визнання договору номер 71 не може бути задоволена з огляду на те, що відсутні будь-які сторони вказаного правочину. Вимога про витребування майна не може бути задоволена, оскільки відповідач ТОВ «Приватбудсервіс» є добросовісним набувачем і придбало майно на законних підставах у товариства «Астрая», а не у органу приватизації. Скажімо, пороки приватизації, якої стверджує позивач. І тому застосування частини першої статті 378 до вимоги позивача про витримання майна вважаю неможливим. Дякую, ваша честь, за все. Ваша честь, ми щодо першої вимоги про визнання недійсним, ми повністю підтримуємо прокуратуру міста Києва. Щодо повернення комунальної власності, ми просимо врахувати матеріал справи, винести закони та обґрунтоване рішення. Давай.
Они прислали? Присылай тогда, я посмотрю. Еще помогу? Нет, это у нас последний. Быстро. До 9 вечера мы. Не знаю. Все в ваших руках. В ваших руках, не в наших. Может, МПУ что-нибудь признает, а не дома? Как позвать? Дуже хвилюємо. Це сходиться, що вони мають там коннект знайти. А ви будете йти відпустити? Ні. Ні. Я на Донбасі. Прошу вибачення. А? Два на 8 місяців? Максимально розуміється. Вона почала за 2 тижні. Подивись. А, просто що? Так, подивись. Так, подивись.
екзамен. Просто если раз у меня прийти, а вы будете коли в серпні? В серпні? Я Проходим в стороны. Не надо резко, плавно. Господарський суд міста Києва вказано в общій складі за участю секретаря клубної розгляду, що є матеріали господарської справи за позовом заступника прокурора міста Києва в інтересах держави, виступ Київської міської ради до департаменту комунальної власності міста Києва, виконавчого органу Київської міської ради КМДА та товариства з обмеженою давністю приватного сервісу за участю третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні позивача, регіонального відділення фонду державного майна України по місту Києва та третьої особи, яка не заявляє самостійних вимог щодо предмету спору на стороні відповідача два товариства з обмеженою давністю Астрая про визнання недійсним договору та витребування майна за участю представників прокуратури, позивача, відповідачі, третьої особи на стороні позивача від третьої особи на стороні відповідача два представники підсудні, керуючись статтями 73, 74, 76, 79, 86, 129, 233, 237, 238 Господарського процесуального кодексу України вирішив позов задовольнити повністю, визнати недійсним договір купівлі продажу номер 71 цілісного майнового комплексу, укладений 26 жовтня 2001 року між представництвом Фонду державного майна України у Харківському районі міста Києва та товариством з обмеженою відповідальністю «Ласки», витребувати товариства з обмеженою відповідальністю «Приватний сервіс», комунальну власність в особі Київської міської ради, цілісний майновий комплекс, будівлю літера Е площою 25 квадратних метрів, літера Д площа 27,1 квадратних метрів, літера Г площою 177,1 квадратних метрів на набережній Печерській дорозі 8 у місті Києві. Судові витрати у вигляді судового збору покласти на відповідача 2 товариства з обмеженою відповідальністю приватний сервіс. Після набрання рішення законної сили видати накази. Трошки роз'ясню стосовно набрання рішення законної сили. Порядок його оскарження і порядок його виготовлення. Дане рішення господарського суду міста Києва набере законної сили після закінчення строку на подання апеляційної скарги, якщо апеляційну скаргу не буде подано. А у випадку, якщо буде подано апеляційну скаргу на вказане рішення, якщо його не скасовано, воно набирає законної сили після повернення апеляційної скарги від умови відкриття чи закриття апеляційного провадження або прийняття постанови суду апеляційної станції за наслідком апеляційного перегляду. Це короткий зміст даного рішення. Нагадую, що повний текст рішення згідно з вимогами кодексу складається установлений законом строк, що для загального позовного провадження складає до 10 днів. Повний текст рішення буде містити дату його складання і підписання. З цієї дати почнеться строк на апеляційне оскарження. Крім того, хочу роз'яснити, що повний текст рішення направляється рекомендованими листами з повідомленнями в той самий день або на наступний день, це 2 дні, на направлення цього листа поштою. Крім того, воно розміщується в реєстрі судових рішень і може бути будь-яким з учасників процесу отримано особисто в суді за заявою. Дякую, судове засідання закінчено. Спасибо. Дякую.